Традиційне щорічне питання – затвердження планової мережі закладів освіти, класів, груп на 2020-2021 навчальний рік – переросло в не дуже приємну розмову про оптимізацію навчальних закладів. Спочатку керівник управління зачитала перед членами виконкому проєкт рішення. Закладів дошкільної освіти – 15 закладів, 115 груп, 2181 вихованець. Закладів загальної середньої освіти маємо 13 закладів, 258 класів. Із них 4 класи з вечірньою формою навчання, 6783 учні, із них 69 учнів у класах з вечірньою формою навчання. Закладів позашкільної освіти маємо 2 заклади, 192 гуртки, 3265 вихованців. Зокрема, будинок дитячої та юнацької творчості 154 гуртки, де нараховується 2890 вихованців. Та дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп» 38 груп, де маємо 375 вихованців. У деяких членів виконкому одразу виникло запитання, збільшується чи зменшується кількість дітей у Смілі. Додається в класі чи зменшається? У дошкіллі маємо зменшення. Це менше класи, так? І в школах на 60 більше. Я дивлюся, перший клас 690 йде дітей, а другий клас 712. Це на 22 дитини, значить, менше, правильно, чи в минулому році? Перший клас менше. Перших набрали менше, ніж у попередньому. Ну, тенденція йде збільшення населення у нас, і діток додається, звичається, зменшується. Ви аналізували це чи? Звісно. Поступова розмова перейшла до аналізу майже кожної школи. Чи потрібно їх залишати стільки у Смілі? Потрібна економія бюджету, зазначив Віктор Федоренко. У нас прошлі роки йшла реформа, ми дві школи скоротили, так як наповнені шкіл на 50-30%. 13 шкіл, да, в нас в місті на даний момент? Не стільки заповнені школи, скажіть, процентно відношення. Десь приблизно на 80%. Всі школи, так? Ну, пана, у вас є десь об'єднання чогось? Чи... Тому що у нас коштів в бюджеті все менше і менше, і утримують таку кількість. Ми в цьому році у нас набираються 10 класи по маленьких школах. Ми не набрали класи. Тільки великі школи, які мають, які мають кількість населення. Ну, дивіться, є такі школи, що недалеко друг від друга. Далося четверта школа, перша школа. І ви розглядаєте такі... Перша школа набираємо 10 клас, якщо дітки десь прибули. Я до чого веду, тому що я розумію, що вам директори подали, та ви затвердили, правильно? І оптимізували, як тільки могли. Ну, зміни якісь ви робили в тому, що вам директори шкіл подали? Ми не відкрили 2 класи. 15-та школа і 2-га школа класи не відкрили. Ну, розглядаєте ви таке, що десь можливо, думаєте ви в цьому році, на слідуючий рік, щоб ми дітей додавали, щоб ви лучше кошти вкладали в одну школу, а не роздріблювали там в ту, і ніде в нас нічого немає, розумієте? Однозначно, я ж кажу, що маленькі школи, поряд знаходяться великі, то діти переходять у більші школи і набираємо класи саме там. А маленькі школи працюють... Ну, можливо, так, дивіться, четверта і перша школа, що перша школа, щоб її там обладнання купити краще, все, щоб діти перейшли в наступні роки, там через рік, через два, може бути таке, що буде одна школа там? Четверта, тобто, вже початкову. Перша школа на 100% заповнена, вона переповнена у нас. Все, дякую вам. Точно так само третя школа. Ну, мені просто інтересно аналіз робити, як... Все питання можна? От ви говорите, що на 80%. Сьома школа, на яку кількість дітей? Сьома школа, на яку кількість дітей розрахована? Ну, більше 2000. Більше 2000. А 709 дітей. Ви кажете на 80%. Коли ми маємо, коли було 2500 в 90-х роках, там дві зміни навчання відбувалося.
Ну то навчалися і нормально. Навчалися, але... А 15, хорошо, 15 школа так заряду. Скільки там є? Району тоді було більше. А ми туди гроші вгапуємо. Тоді на радіозаводі 18 тисяч працювало. Ну 15, 226 дітей. А вони могли б вчитися у цьому школі, 15 школи? А друга школа 218 дітей. З третьої перейшли в п'яту, з другої в третю, правильно? І можна було б якби укомплектувати краще. Мікрорайон там належить. 15-та школа, наприклад, там мікрорайон малої Яблунівки і діти несуть, чи батьки несуть це. Ні, ну 15-та це зрозуміло. А друга школа і третя, п'ята рядом. І в другій школі 218 дітей. Ну, тобто реформа є де робити, так? Звичайно. Друга школа знаходиться на території Плоського, дітям далеко добиратися. Якого Плоського? Коло воєнкомата друга школа. Звісно. Десь напроти воєнкомата. В результаті все ж члени виконкому одноголосно затвердили мережу закладів освіти, запропоновану профільним управлінням. Проте це ще не ставить остаточну крапку, тому що розмови про оптимізацію навчальних закладів не будуть вестись. Як свідчить практика, якщо у владних кабінетах про щось заговорили спочатку обережно, то згодом можуть перейти до більш наполегливих дій. Тож, будемо уважно стежити за процесом.